замісила тісто на опару, добавила молока, яєць, родзин та масла, цукру, білого, дрібку солі, накрила рушничком та поставила на осоні. Підходь, кісточко, запашне тугеньке, щоб вийшла пасочка смачненька, легенька. Кісточко по формах розкладу, піч гарячу посаджу. Випікайся, пасочку, час і поспів, щоб потрапити до нас на великодній стіл. Разом ліпили пироги та оздоблювали крашанки, танцювали, співали українських народних пісень та ділились культурними традиціями народу. У Виноградівському дошкільному закладі освіти «Гармонія» влаштували справжні закарпатські вечорниці. Одним із пріоритетів у роботі Виноградівської міської ради є освіта, є робота з молоддю і робота з нашими дітьми. На закарпатських вечорницях організовано Виноградівським дитячим садком «Гармонія». Хочу подякувати директору Анеті Йосипівні за організацію цього свята, подякувати колективу за те, що вони працюють із нашими дітьми. Хочу подякувати батькам, які також долучилися до сьогоднішнього заходу, і важливо те, що вони розуміють, наскільки важливо зберігати наші традиції. За доброю традицією краю накрили пишний стіл з гамбовцями, голубцями, салом та пампушками. І, звичайно, пирогами, що діти разом з мамами виготовили власноруч. Присутні мали можливість поринути в атмосферу справжніх вечорниць. Дівчатка вишивали та готували, а хлопці забавляли їх та чистили кукурудзу для смачних страв. Діток, я хочу, щоб вони долучилися до цих традицій. Ми їздимо час на екскурсії, дізнаємося різні такі цікаві факти про Закарпаття. І дуже класно, що тут в садочку з маличку підтримують і навчають наших діток таким традиціям. Кожен учасник виконував свою роль на вечорницях. Облаштували у закладі справжню закарпатську хату, у якій господиня чекає на свою подружку та гостей – юних україночок та українців. Буду виконувати роль цимбурашки своєї колегині, яка прийде в гості на вечорниці, аби відродити забуті звичаї наших предків, пригадати їх, що було раніше і що в нас є. Колись давно, це було більше в час зими, коли люди не мали роботи на полях, значить вони збиралися вечором і хто вишивав, то хлопці шуткували, задиралися з дівчатами, робили різні справи і так проводили своє дозвілля. Відроджувати та популяризувати українські традиції серед молоді – одне з головних завдань дорослих. Тому у садочку прививають діткам любов до батьківщини та рідного краю. А за допомогою таких тематичних заходів розповідають про автентичність і культурну спадщину українського народу. У нашій країні тепер війна і більше наголошується як із дошкільного віку, так і шкільного віку. Ми діткам пояснюємо по мірі можливості, що яка в нас ситуація в країні,
А ми, як ми живемо на Закарпатті, ми придумали створити у закладі родинне свято, яке, де будуть залучені так само і батьки, як і наші вихованці групи «Колосок» старшої групи. Ми хочемо донести нашим діткам, і так само і батькам, нашій традиції Закарпаття і Виноградова, так як ми тут проживаємо. У форматі дітки будуть ліпити пироги самостійно з батьками. Малечі з задоволенням виконувала завдання, старанно готувалися та вміло справлялися з ними. Співати і танцювати, і розказувати вірші. Танцювати дуже сильно важливо. Ми з Ромом та з Максимом дуже сильно любимо виступати. Закарпатські вечорниці – захід, що вкотре показав, якою багатою та колоритною є спадщина нашого народу.